Не, мы не замуж за Руслана отдавали. Мы в ответе. Да, Ми ж свідками були, так що ми в ответе. Що там? Все, включай. Я включаю. Ми розпочинаємо. Пахне рідне село, тишиною лугів, і роздоллям небес, і піснями гаї, і полями йде сонячне світить чоло, і полями йде сонячне світить чоло. І хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село. Гріє душу село, моє рідне село. Корінні жителі нашого села – це ми виходці з Чернігівської губернії. Це при Катерині нас, ну як вільних там людей, виселили сюди, коли строївся Миколаїв. Це навіть історія там є. І посад. У нас була церква, одна із, мабуть, самих таких шикарних церкв була. Коли дзвонив колокол, в Ніколаєві навіть чуть було. Ця церква була введена в дію цими меценатами на Покрову. І воно і пішло, посад Покровське. – 23 лютого приїхали діти наші. Якраз сніжок випав. Якраз вони там фотографували, я з внуком. У нього 25 февраля був 1 год справляти, должен бути. Кажуть, ви приїдете, чи ми вас заберемо. Та ну кажу, що ви там, ну будуть молодіж, що ми там будемо, старики там. Ми подарили подарок, дали, що там з бабушкою. Кажу, а хай там воно й буде. А потім утром жінка якраз, я лежу, дихаю, вона на роботу збирається. Кажу, що тут, слушай, війна. Я чую там, ну сразу я почув зриви. Ну, Кульбакіно рядом, що там, 20 кілометрів. Кажу, чи наші учення проводять, чи що, я так не зрозумів. Я навіть мислі не мог представити, що може таке случитися. Ми прийшли на роботу. Сюди. Ми прийшли на роботу. Ми вже, як кажуть, отако, всі знали, що таке щось воно. Ми готовили концерт на 8 березня. Ось тут на сцені. Ми готовили концерт до 8 березня. І тут отак. Вечором ми зібралися. Воно ніби якось десь там, що воно до нас не коснеться, чи як от, що воно пройде десь там, ну, до нас, а воно от якраз до нас. Посад Покровське. 27 лютого пройшли вони по нашій трасі з прапорами. Під Миколаєм їх там добре зустріли, дали їм там чортів. І вони через години-півтори поверталися, вже побиті як собаки, і стали 7 кілометрів в селі від нас, за Р9 там канал є. І оце як стали вони з 27 лютого, більше вони не продвинулись ні вперед, ні назад. Сестра
Це ж двоюрідна, в них машина була, у нас не було машини. Вона дзвонить, ще зв'язок якраз останній день був, це було 14 березня. Вона мені дзвонить, каже, я чула, що буде евакуація, завтра виїжджай з дітьми. Я кажу, куди, я не знаю. Вона каже, ну якщо ми тебе заберемо, бо в них ще батько інсультник був, неходячий геть. Я кажу, ну будеш знати, що ми ж у сусідів в погребі, ми не в себе вдома. Якщо стукай туди. А воно саме таке було, такий ранок страшезний був. Коли самоліт, бомба вдарила нас з сусідами, нас як ударна волна в сарай вдарила, ми тоді в хату зайшли. Потім ночі до дядька в підвал поїхали. Я була в положенні, ночами не спала, осколки ці летіли, але ж я ще ходила під цими осколками, бо я цього навіть не розуміла, що зараз як подивишся, скільки від цих осколків всяких бід, що і убиває, а я ходила, то пригиналася. Ми і коровку тримали, і треба було це все і почистити у коровки, і їсти дати, і напоїти, і сіна принести, і вибивало і шибки на горищі, і я й вилазила, і забивала це все, воно все літало, все гучно було. Ми на городі якраз були з сусідом. Він каже, пішли глянемо, каже, на мій сарай, каже, як розбомбило. Тож тільки йшли, і заходить 2 літака і скидують бомби. Ну, прямо на школу. Ну, трошки не попали були, ну, пізніше, звісно, вони розбомбили і школу теж добре. От он бачиш, що то трава така висока. Воно. Ото яма там. Ну, снаряд вирва, глибока. Там воно, отут, ось, 2 і там. Ну, коротше, 6 прильотів було. І це прямий в кухню був, і він там. Ввечері 16 березня вийшла на вулицю, і я зрозуміла, що людей на вулиці нема. Нема ні людей, нема нікого. Вийшли одні сусіди. Я кажу, а де ж останні? Поїхали. Боже, ми бігом взуваємося, хто що, сумка з документами. Дітей бігом на руки цих менших. А чоловік кричить, куди ви зібралися, вас розстріляють, не їдьте. Старший син ругається, а вам нравиться, як вона в погребі сидить. Боже, і сміх, і гріх, ну, в общем, виїхали ми. Так ми поїхали, він лишився. А він сказав, у мене ще 5 качок там не відкриті і собаки. Він лишився, він стоїть, плаче, де я вас буду шукати. Не знаю. Так ми і поїхали. Да, воно вдома є вдома. Да. Навіть без дому, але вдома є вдома. Я казав, ну там жили на Хмельниччині, кажу, тут і небо якесь не таке, як у нас. У нас кожну ніч виходиш, дивишся, і зорі всі видно. А там виходиш, темнота, немає таке. От щось у нас краще на півдні. Ну, ми були в Подольську, ну не такі помідори, як у нас. Ну, взагалі, навіть італійці признали, і шведи, що самі кращі помідори в Херсонській області.
Нема лучших в мірі помідор, як в Херсонській області. А чого? То, що саме більше сонячних днів в Херсонській області. Плануємо лишатися вдома, бо ніде не хочемо їхати більше. Нас гукають знову на Вінницьку область, але ми не хочемо. Ми хочемо вдома. Бо вдома є вдома. Мама, що це таке? Там геть по-іншому, люди живуть по-іншому. Мам, що це таке? Це для волос було. От воно тобі треба. І я наскільки хотіла приїхати додому, що я просто не змогла десь влаштуватися і не змогла прийняти другу. Все, оце моє рідне, я повинна жити тут. Все, оце так. Отак і діти. Вони поїздили. І вони сказали, як би не було, ми з дому вже не поїдемо. Будемо якось будемо. Я думаю, що дров, слава Богу, не є, то якісь дерева, то будинок поможе протопитися. Посад Покровська – це моя батьківщина. Я розумію, що я народилася в Україні, моя батьківщина – це Посад Покровська. Тут було найкраще село. Ми жили щасливо, але ми це не розуміли, що ми жили щасливо. Нам кожного року треба було там підмазати, там піддряпати, там іще щось, там добудувати. А тепер ми розуміємо, що ми жили щасливо і прийшли якісь орки, зруйнували нас, стерли, можна сказати, з лиця землі. То, що немає такого житлового будинку, який не пошкоджений. Давай, 15, Валера, 17, сколько? 40. 12 снимаете? Девушка. Мы звонок ховаем. Мы в окопах. В окоп знімаєте, чи нас знімаєте? Автоматы брать? Вчера показывают этих, ДНССР разминирует Донецкую область. А я думаю, в Донецкую область чуть дивлюся, хата моя, чуть накрита синю, Посад Покровський. Вулиця дає, потім садик наш. А що ви граєте? А? Що ви граєте? В покер? Простий. Простий, покеровці. Це у нас тут той клуб. Да, ми прийшли на танці. Вместо бильярда. Хто я один, а я що можу? А я, зараз подивись, а я, наверное. Второй я чу. І скільки заказано? 6. Вино, є вино, так. Так того ще робота є. Дуже шеф. На даний час ми знаходимося комунальний заклад Посад Покровський сільський будинок культури, який працює у Посад Покровському з 1985 році. Він був побудований, цей будинок культури. Я прийшла на роботу в цей будинок культури 10 лютого 1988 року. То тут працював великий хор, де, я не знаю, чоловік 40, мабуть, налічувалися, жінки, чоловіки, хор, вокальний жіночий ансамбль, духовий оркестр, танцювальний колектив. Тут і це все працювало на протязі майже до початку війни. Ця війна 22 лютого, ми ще всі лишалися в Посад Покровську. Взагалі ніхто нікуди не виїжджав, тому що ми вважали, що війни не буде, що це ненадовго, що там 3-4 дні і це все закінчиться, і люди тут були. А коли вже
Уже почали там Херсон масово обстрілювати. Ми ще були тут, і отам під сценою там є бомбосховище. Вже потім почали дуже масові обстріли, і люди вже боялися. І майже дуже багато людей ховалося ось там, ну, під бомбосховище тут і в дитячому садочку. І перший вже масовий обстріл це був 15 березня. Спочатку це було чи 5 годин ранку, я вже ж не знаю, ну, або чи 6 годин ранку, на посад Покровки скинули авіабомби. Просто з літаків скинули авіабомби. 2, одну і другу. Там був спортзал. Був спортзал, тут мій кабінет, ну вже все. Тут ми займалися, у нас на початку приїжджала викладач аж з Херсону, дівчинка така була. А так ми співали, я вела вокальний жіночий ансамбль, тут є такий любисток, ми тут займалися. Ми навіть і до цього часу ще, певно, тільки там у нас зараз є тимчасове приміщення. Коли було село не розбите, поки до нас не прийшли освободителі, як то кажуть, то в нас було дуже весело. В нас деякі свята, ми ходили в клуб, ми робили свята, кому за 30, там конкурси, танці, пісні, там столи накривались. Ну, в нас було дуже весело. А зараз не знаємо, коли це все буде. Може, ми вже будемо старими, може, діти наші це застануть. Ну, споминати це дуже тяжко і больно, як ми жили, як ми зараз живемо. Дякую. Давай, бережи себе. Так, Наташа, все, тихо, мовчіть. Все, тихо, стали. Оголошую хвилину мовчання в пам'ять про загиблих наших від російської агресії. 24 лютого 2022 року він знов пішов захищати Україну, вступивши до лав тероборони в місті Херсоні. Був учасником трагічного бою в Херсоні в Бусковому парку. Раковський Сергій Валерійович, ви всі пам'ятаєте, він нас, це наш, він був азовець, в нього таке було, як вони, позивний Ясон, хлопчик, і він згорів там в Оленівці. Пам'ятаєте, всі знаєте? Да. Так, далі. Так. Це наш Новіков Олександр, Саша. Тут жив, всі знаєте, як склалася доля у Сашка. І так. Тепер Коля, наш Коля Паладі. Ось Колечка наш такий хлопчик, він був. І так склалася доля, що Микола загинув. Ось такі у нас герої нашого села. 3 розстріляли під Чорнобаївкою. Хлопці поїхали 27 лютого. І їх там розстріляли росіяни. Чоловік із кухні переходив у погріб. Його вбило.
хлопчик 13 років перебігав із погріба у кухню, осколком убило його. Жіночку, інвалід дитинства, попав осколок у спину, і вона в комі пролежала, тиждень померла. І чоловік загинув 1 листопада, а 11-го звільнили Херсон. Теж прилетів осколок. Нормальні люди, нормальні українці. А, ти тут вариш? Тут по Покровському дуже довго жили, майже 15 років по квартирах, і саме перед війною ми купили цей будинок. Прожили ми в ньому 2,5 роки. Було у нас все, старалися. І ванна була, і все було. На цьому місці у нас була школа на 700 учнів, 3-поверхова, але Орда розпорядилася, що у нас не повинна бути школа, що вона нам не потрібна. Зруйнували нам школу, і не тільки школу, дитячий садочок зруйнували, сільський будинок культури. Але ми надіємося, нас відбудують і все буде добре. Далі це житлові будинки. Він зруйнований, житловий будинок, і там зруйнований. Вони попали під авіаудар. Летів около 6 години ранку, я вийшла на вулицю, я лічно бачила. Це 2 літака летіло. І вони вдарили, вони трошки промахнулися, вони повинні були вдарити по школі, але вони попали на будинки. Можемо туди пройти? Да, можемо пройти. І ці будинки зазнали пошкоджень. Та всі будинки зазнали пошкоджень. Ті, що люди проживали під бойовими діями, в день вони по 500 прильотів нараховували. Село розмінували з листопада місяця, і тільки недавно хлопці вийшли із села. Ось тут нема нічого. Веранда зруйнована, будинок також. Так що. Тут жила родина з дітьми, 2 дітей. Тут був гараж, тут була машина, так і привалило. Тоді хазяїни витягнули, я не знаю, де вони її потягнули. Доброго дня! Доброго! Слава Україні! Ага, героям слава! Завтра зайдеш! А тут був бар. Відкрився 19 грудня, а 24 лютого закрили. Орда ота. Процвітаюче село було. У нас концерти проходили, молодь, дискотеки були. Все весело, так жили люди, дружно. Друг другу допомагали. А тепер розбите, нас відбудують, ми заживемо краще. Як буде виглядати тепер школа наша? Ось ми тільки що були. Це ось оця вулиця, ось, бачите? Це буде тут школа, дитячий садок і клуб. Стадіон, туди за школою буде ставок. Оці горки, Урбан Парк, чи як вони називають. Там сидять в тіньочку. Всі є. Я сидю, а не знаю, що я сидю. Що мені не треба полежати. Чи треба, чи не треба. Так, чи треба мені, чи не треба, а я сидю. Щоб мені хоч об'яснили, сказали. Ну, люди почали повертатися з 14 листопада 2022 року. Поступово вони поверталися, влітку більше поверталися, зараз менше повертаються. І я думаю, трохи людей виїде, того що в нас немає опалення. Ну, люди по-різному живуть. Хто відремонтував якусь кухнину, хтось гараж, хтось сарай. Кума в мене сарай відремонтувала і живе в сараї.
Зробила євроремонт там. І тепер проживаю. Понакривали будинки. Червоний Хрест нам давав шифер. Люди понакривали, попідбивали стелю, позабивали плюнкою вікна. Але все одно це зимою, я не знаю, як вони з плівкою, вікнами забитими, як вони будуть проживати тут. Привіт! І папі казала. Тут у нас був квітник, але ми його вже викопали, перенесли на город, бо шкода квітів. Це в нас тато діткам теж робить будиночок. Щоб їм веселіше було. А це ось він вже почав робити такі, бачите, каркас такий з тих балок, щоб зробити цю віранду і тут вистроїть плиту, щоб було тепло сюди. Це в нас будинок, тут у нас Арсен навчається. Дуже багато мишей. Шкребуться цілу ніч. Я їх ще так бачити не бачила, але що вони тут ходять, бачила. Сліди після них. Воно, знаєте, він утеплений мінватою. І вони, виходить, між цим каркасом і тою ватою. Вони там у ваті десь там лазять, але ж по каркасу це шарудять. Буржуйку поки це ж не встановили, це ми тут, щоб зекономити світло, щоб не кипятильником гріти воду, ми гріємо тут. Стирати. Логічно. Да. Стирати мицями, мусора всякого, всякі тряпки, які поцвіли, погнили одяги. Засовуємо і так поки палимо. А так більше в нас тут немає нічого. Був город здоровий, але немає. Ну, заросло все. Нас вивезли в Миколаїв, а з Миколаєва вже нас до Одеси, там до Ужгорода, до Польщі, і ми попали в город Шауляй, в Литву. І в Литві я його народжувала. Так ми й живемо. Знаєте, я кажу, дякувати Богу, що живі. Це саме головне. Бо там як Бог дасть, да, синок? Ми збиралися сюди їхати, тому що в мене і мама дуже хотіла додому. В нас же ж тут і коровка знайшлася, в нас зараз люди тримають нашу коровку. І мама дуже хотіла додому. У мене в мами на нервній почві мікроінсульт случився, річ потягнуло. Ну і ми вирішили їхати додому. То дякувати, що люди. Ми, звісно, їхали в нікуди. В нікуди. В нас в останні дні просто рішилось, що нас люди пускають на квартиру. Поначалу дуже були і депресії, і хотілося теж десь поїхати, і сльози, і все. Ну, але ж, знаєте, привикаєш до цього життя. Але ж дуже важко, що води немає. Що так? Ну, дякувати Богу, що так. Оце займаємося, то огород посадили, є з чим зайнятися. Ну, оце, що проблема з водою, що немає ємкостей. Що якби ємкость була, тому що самі розумієте, що мале дитя, стірки дуже багато треба, води багато. І оце, що возиш. Так, і ну, так, дякувати, що волонтери допомагають продуктами, що, ну, не бідуй. Тут зараз оце ми посадили огород. Оце моя пшениця, оце все.
як то кажуть, на свій страх і ризик. Хоча мені дуже багато казали, а нічого тут не буде. Ну ж, я купила зерна, наняла трактор, нам оце його скультивірували 2 рази. І засіяв теж трактор огород. Надіємося, може щось буде, хоч пару мішків. Та хоч пару мішків. Як мені моя тьотя каже, це мого тата покійного, ще одна сестричка залишилася, то вона каже, ну ти молодець. То я все сміюся, от ми з Максима татом спілкуємося, то все сміюся. Він мені каже, от тобі нема що робити. Я говорю, слухай, ну посіяла 3 мішка, ну візьму 4. Так, оце буде оцю кухня, Аня. Ось об'єкта, бачиш? Ага. Оце буде студія, кухня, здорова кухня. Коротше. Це буде спальня одна. Отут спальня друга буде. О, Сонька прийшла. Сонь. Ой, як гарно. Да. Ну, цікаво. Це санвузол буде, ванна, туалет, вот эта вся сторона. Це витяжна вентиляція. Так і що, коли вони звели коробку, і що далі? Ну, сказали, рішається вопрос. Коли рішиться, я без поняття. Ну, должны вони ще ж пол підняти на 8 сантиметрів, це таке. Ну, потолки, це все, общикатури, це все вони повинні зробити. Ну, внутрішні роботи. Санузел поставити. Ну, коротше. Ну, поки ми... Ну, каналізацію мають, да, вони провести? Ну, ось вона ж приведена, бачиш, каналізація. Це Ага. стоїть. Це тільки ставиш туди, все. Вона там на вулицю, ну так, да, вона на вулицю виход є, ну, це поки ми нічого там не робилося. Риця будуть. І таких, як у вас, вони зараз побудували скільки? 5 домів. 5 домів коробок, які чекають. Так, да, внутрішні роботи. Ну, стройка йде. Ну, вся трошки притихла. Все, вроді так, я не знаю, що там, ну, вроді перепирається вопрос фінансування робочих. Матеріал вони там трохи позавозили, ну, так, риють. Ну, не так інтенсивно, як було одразу.
Тут у нас, що у нас тут? Може трішки безпорядок, вибачте. Тут у нас ванна. Пральну машинку ми собі купили, поставили, да. Але в бочку набираємо 200-літрова бочка. Ми набираємо туди воду, а потім з бочки насосом до машинки. Ну от хто вже зиму це перезимував, вже знаєте, легше, вже люди так. А хто ще не повертався, так я ще не чула, щоб це вже почали заново там люди з'їжджатись, бо весна вже прийшла. Ні, ще немає. Тако, як нас лишилось, щось чи до 800 чоловік, чи що в селі. Я так, щоб з кимось сильно спілкуватися, не спілкувалася, але все одно, знаєте, душа таку радіє. От навіть ось сусідки через 2 будинки, да, теж вигорнули. От їй будинок поставлять, тетя Галя скоро вернеться. Ну, знаєте, от якось так більш-менш. Ну, хочеться, щоб були хоч якісь люди, хоч щось. Зиму ми пережили завдяки волонтерам дуже добре, того, що надали паливні брикети і дрова надавали, так що люди були в теплі. На даний час не повертаються, але я думаю, що як тільки потепліє, в кого є змога, той приїде знову сюди, додому. Ну, є такі, що вже служба відновлення повиганяли стіни, але дуже медленно. Я думаю, що в держави немає зараз таких великих коштів. Не тільки, що на посад Покровка постраждала, а ще ж війна йде, треба зброя. А вони їли? Бумчик, ти їв шийки? А ну тобі Наташка давала шийки, а? Давала? Покормили її. Не давала? Так, безсовісна така, Наташка не дала. Це не собака? Давай. Що, Владик? Добренько, жду. Ось. О, такий бурячок у нас виростили. Он тут сюди, куди пішов? Ось у тачка. Оце наш урожай. Їдемо. Це перший рік я посадила. Я буквально десь, може, неділі 2 посадила тому назад. 2 інжира посадила, 2 інжира і 2 граната. Да. Це зараз поїдемо, потім заберемо хурму, заказала. Хочу теж тут хурму, спиляю цю ветку, чік, посажу тут хурму. Вот. Це мої розочки такі. Оце отут планую я арочку зробити. Посажу тут ківі і плетящі рози. Отут. А це вже я засіяла буквально в ту п'ятницю, неділю тому назад. Ну тепер планую чуть-чуть отут спахати. Засіяли, ну тепер планую чуть-чуть спахати, тому що зараз хочу отут саджанці дерев насадити. Ще хочу, звісно, 10 роз тут ряд посадити.
Але ж мама на мене кричить. Дай мамі цьому. Дай цьому мамі. Бо не поїдемо ніде, дай цьому. Дай цьому. Бо не поїдемо, я тебе тут оставлю. Дай цьому. Ну дай, зараз поїдемо. Дай носика, подуй. Пошли, все, їдемо. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, обережно, бо ти дяді зараз замажеш машину. Привіт. Добрий день, давай 5. Молодець. Ми вже прям позагортали ці. Ну да, я ж так землю Угу. привезли. Ну вже аж преобразилась вроді би хата. Ну, Вікна, конечно. двері поставили, так? Ну, Віктор, давно двері. Угу. Ну оце ще отута. Тут заказав вже сам. Костеліку. А, то ви самі ставите? Ну, буду сам, а що ж, ждать, коли вони поставлять, як зима піде, мороз. Ні. А внутрі, дядь Коль, Де? хто Раніше? буде там робити? Ні, внутрі. Ну, це ж, ждуть там вони щось. Рішають якісь вопроси. Так зимувати знову будете. Да, Тут. палатки. Ну, хоча літом ми в хаті жили. Ну, поставили кроваті, а що, палатки невозможно було. Така жарища у нас була. А в хаті хорошо було, прохладно. Ну як, ну нормально. Сносно було. Вона ж утеплена, і сонце не так її пробивало. Тим більше я на Вікта поклеїв цю пленку. Таку. А, щоб сонце не Ну це. так, і Мгм. воно взагалі було хорошо. Оце ми спаслися в хаті. Та ні, ну нормально. І Вікта, по-моєму, лучше, ніж в мене були. Да? Ну от у мене як були вікна, то я чув на вулиці, як балакають, хорошо, а зараз я взагалі не чую таких. О. Ми навчилися жити з війною. Ми навчилися жити з війною. Вона ніде не поділась. Ми чуємо, як зараз обстрілюють Херсон, як обстрілюють Білозерку, Олександрівку, Станіслав. Вони це роблять кожен день. Ми все чуємо. Майже всі одночасно. Але в кінці червня ви зустрілися, ми не домовлялися. Щоб щось далі було, треба спочатку перемога. Без перемоги не буде нічого. І як би мені важко не було морально на душі, от так, що трапилось, але треба підтримувати людей, треба, щоб люди не впали морально і щоб в них була сила пережити це все. Раз ці випробування нам уже вони досталися, ми повинні їх сильно пережити сміливо і сильно. Не впасти духом, не опуститися, знаєте.